Вот руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины явно не дружественное к нам. Это совершенно очевидное дело. Мстительный маньяк, он же Владимир Путин, очень неплохо разбирается в глубинном народе. За 22 года изучил его, может быть, эти навыки были получены ранее, потому что сейчас его как всячески оберегают, там бункеры, бронированные машины и так далее. Но вот сегодня Путин подписал несколько прикольнейших законов. То есть все уже об этом знают, потому что это было принято буквально за день до объявления мобилизации. Самые умные уже тогда сели в поезда, в пароходы, в самолеты или стали на лыжах и отправились за пределы Российской Федерации. Значит, сами законодательные вот эти вот новеллы, они прекрасные. Они говорят о российской армии больше, чем любые патриотические заявления. Значит, уничтожение или повреждение военной техники. В таком случае грозит до 5 лет лишения свободы. Уничтожение военной техники. То есть ты технику уничтожил, сам сказал, что укры дикие ее уничтожили и свалил в тыл. Так не канает. И я вам хочу сказать, с украинской стороны так тоже, ребята, не канает. Уничтожить технику российскую мало. Этого вполне совсем недостаточно. Вы должны ее передать вооруженным силам Украины в надлежащем состоянии. Я не буду здесь выдвигать невыполнимые требования, мыть танки или что-то такое, никто вас заставлять не будет. Но полный боекомплект, все работающее в порядке, это обязательно. Далее, незаконное оставление части или неявка в срок на службу по мобилизации и военному положению, то есть дезертирство, другими словами, тоже теперь будет очень сильно наказываться. Сколько тут? От 10, ну, в общем, от 5 до 10 лет колонии. Прекрасно. Есть еще одна статья. Добровольная сдача в плен. И это до 10 лет лишения свободы. И мародерство тоже будет сурово наказываться. Получается, что оказывается, главные проблемы российских военнослужащих, российских вот этих вот мобилизантов или могилизантов, дезертирство, мародерство, сдача в плен и порча военной техники. Ну, наверное, еще алкоголизм, дебилизм и непонимание ситуации, где ты и что с тобой. Все наверняка уже насладились безумным количеством видосиков российской мобилизации, пьяные, угрюмые, обоссанные, с потерянными штанами, с потерянными взглядами и душами. И, конечно, на каком-то этапе их всех немножечко там подровняют, им найдут формы, переоденут их, ржавые автоматы по любасу поменяют на более-менее в кондиции, и все это будет сделано. Только вот вопрос, станут ли они от этого солдатами? Потому что если такой вот трындец происходит сейчас, то я хочу напомнить российским мобилизированным, что сейчас с вами происходит и что будет происходить. Вот все можно исправить на территории России. Да. И даже башмаки можно почистить. И может быть, на каком-то этапе вам выдадут теплую одежду. Это правда. Но пока на территории России вас не стреляют. А как только вы перейдете границу с Украиной, в вас будут стрелять на поражение. И вот эти вот проблемы, в Украине мы немножечко хихикаем по этому поводу, все это будет детским лепетом. Сечете? Жалкое, бесконечно жалкое зрелище. Другий день вистави, яку росіяни називають референдумом. На тимчасово окупованих територіях Москва взяла автомати і пішла змушувати українців ставити потрібні галочки. Але навіть під примусом наші люди до Росії не хочуть. Тому москалям доведеться шукати підставних виборців-акторів і влаштовувати їм тур по так званих дільницях.
Таке відбувається, зокрема, у Херсоні. З нами наживо тамтешня місцева жителька, її ім'я ми приховуємо з міркувань безпеки. Отже, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у місті та області, ну і як минає другий день так званого референдуму? Чи є у нас можливість почути? Так, вітаю, студія. Добре. Ну, сьогодні окупанти не змінили своїх дій. Вони також ходять так само. Алло? Так, так, ми вас чуємо. Так, студія, вибачаю, зв'язок зараз не дуже якісний. Вочевидь, черговий раз окупанти мобільний і інтернет-зв'язок будь-який просто перекривають нам. Не знаю, чи ви мене зараз чуєте? Так. Так. Ну що ж, сьогодні так само вони не змінюють своїх дій, точно так же по області знову ходять з своїми урнами в супроводі військових з автоматами. І так повідомляють місцеві жителі, що і в Чорнобаївці окупанти ставлять такі собі галочки в документах напроти тих людей, які відмовилися голосувати. Для чого це роблять, невідомо. Також дуже багато випадків того, що дійсно заходять в сільські, в особливості місцевості, в будинки і просто, ну, грубо кажучи, під дулами автоматів змушують людей голосувати. Але дійсно це відбувається так, коли заходять троє-четверо осіб, двоє з них озброєні, і пропонують проголосувати. Про таємницю голосування взагалі говорити нема чого, тому що все це відкрито, всі це бачать, що відбувається. І цікаво те, що в деяких населених пунктах так собі званий псевдореферендум досі не почався. За незрозумілих причин, що в них взагалі там відбувається. Але так само і в Херсоні ходять щодо голосування, і зі списками ходять. Зокрема, це якісь місцеві, скажімо так, колаборанти чи гауляйтери, і з ними ходять військові озброєні. Також, окрім цього, в самому Херсоні, в багатьох місцях по мікрорайонам зроблені такі собі дільниці. Дільницями їх назвати складно, тому що це якісь незрозумілі там столики виставлені з якимись невеличкими урнами. Я вже вчора розповідала про те, що пропонують голосувати там взагалі на колесиках. Тобто, ну, дійсно, мови про таємне голосування навіть немає. Зокрема, розповідаючи місцеві жителі про те, що в місцях в Херсоні, де заїжджають рашистські ЗМІ, там дуже швидко з'являється натовп. Натовп, який завозять автобусами. І це вже і місцеві почали помічати, і, ну, звичайно, від людей взагалі нічого не приховаєш. І також навіть в місцевих пабліках адміністратори і люди, які дивляться, передивляються фото з цих голосувань, помітили одну дивину. Те, що одна і та ж дівчина приймає участь спочатку в голосуванні біля драмтеатру в Херсоні, пізніше вже там по вулиці Мира. Тобто на фото навіть люди, ну, зафіксували і виділили, і показали одну і ту ж саму дівчину. Тобто, звичайно, зрозуміло, що просто навозять масовку. Також було помічено, що біля ДКТ дуже багато було завезено так званих, ну, спеціальних людей, які готові до голосування. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.